При першій ожеледиці пацієнтів у травмопунктах побільшало. У зоні ризику люди похилого віку. Їм важче втриматись, кістки крихкіші. Лікарі радять, коли слизько, на лід ступати впевнено та не ковзатись. При падінні людина пробує стримати сам факт падіння. Сам факт падіння з допомогою руки, вона впирається на руку. Ось відбувається пошкодження кістки. Другий такий частий пошкодження, воно більше характерно є теж для жінок старшого віку, це пошкодження плечової кістки, так званої хірургічної шийки. Пані Марія до травмопункту потрапила зранку. Йшла помаленьку, по дорогі, по рівнесенькі, по сусіді. Там льод був, я поскользнулася. Впала і все. І встати не могла, мене люди підняли. І все. Сильний біль в стопі. Жінка не може стати на ногу. Підозра на перелом. Проте рентген показує кращу ситуацію. Тепер пані Марії доведеться 2 тижні провести у ліжку. Менше пощастило пані Олені. Вона травмувала коліно. Також не втрималась на ожеледиці. У лікарні проведе більше місяця. Тим часом двірники запасаються піскосумішу. А борються з ожеледицею усім, що мають під руками. Снігова лопата, віник, відро. Пісок, сіль. Все. Пісок і сіль – найкращі рятівники під час ожеледиці, кажуть двірники. Проте хідники посипати треба ще, допоки лід не замерз.